верховодство такого. Там верховодство вирішив. Тут взагалі до верхолада. Хороший двійка, натягуй, натягуй, витягуй. Вова, він пісочком. Ні, ти дивись, ти поставив. Я ще думаю, я просто заєраблю. Треба простого. Просто, я через що й кажу завжди. 4. Мені оставлю, конечно. Друзі, всім привіт, вітаю вас всіх на каналі. Ось і виїхали ми на риболовлю. Хочу ж вам, як друзі, рибалять. Ось рибку гарненько тягнути, приїхали, то відпочиваємо. Вже зловили два гарненьких трофейчика. Хлопці кораблика там ламають. Так вони вирішили його розібрати, поремонтувати, але я думаю, що вони його ламають, а не ремонтують, бо ключів немає, нічого немає, колупають, що тільки де попало. Коротше, відпочиваємо. Кормуться всі, робляться. У нас ось така природа. З нашого намету вийти. Коротше, у нас красота піздець, друзі. Ставте лайк, зразу і підписуйтесь на канал. Хто вже підписаний, поширюйте, коментуйте. Там пару на фітопонктон завезли і карп'ятники, ну, типу, закинули на карпіка. Я дві завіз собі на планктончик. Отаких взяли два гарненьких по 4800. Тустолобики, бля. Хорошенькі, дуже гарні. Зараз на вечір пожаримо, пухи трошки зваримо. До речі, заодно я зайду трошки водичку їх. І візьму чуть-чуть їх засуну далі, бо вже садок. О, ось такі файні, бачите. І тут ще один отакий. О, треба розвернути чуть до того, бля. Так, собі відпочивають. Коротше, у нас красота, зараз прийшла гроза, погода в нас мінлива, ну тако звісно. Хлопці кормляться на карпа, я закормив тут оточку біля берега, біля пірсу, біля кладки. Тут пісочок, скрізь рихлий мул. І там оснастки треба робити плавище зверху, того що не варіант, воно зразу пів метра мулу, воно все в мулі. Або товстолоб, або карпа, якщо ловити, мене ідея така появилась сьогодні тут на пляжику. Посередині я закормився такою горохом з кукурузкою. Вова намішав собі, завозив корабликом. Я підкормився чуть, а на вечірки покину два флетика. І вони будуть стояти. Поставлю салізатор і собі буду відпочивати. Коротше, красота, вже сонечко вийшло, зараз буде веселка. Ось так ми приїхали, коротше, відпочиваємо. Поставили намети. Бомба, друзі. Ставимо лайк, підписуємося на канал, рибка вже у нас є, жаранка уха на вечір буде. Вже два дні сидимо, ще хочемо побути ще до тижня. Бо хочемо зловити гарного карпа, дійсно трофейного. Ні, Сережка? Здорово. Ну, карпа гарного, ну не знаю. Може вийде. А твій де вчорашній? Ну, скажи, наплавав собі вчора. Ну, був хороший, удочку крав. Удочку зловила, а карпа ні. Ще є час, ми будемо намагатися щось гарненьке впіймати, друзі. А де вони? Ви скажіть, вас щось вдалося зробити чи нічого? А, нашов. Слава Богу, значить що? Будемо рибу ловити. Супер. Все, друзі, коротше, далі на зв'язку. Зараз покупаємося, пообідаємо, будемо перезакидатися, перекормуватися. Так, друзі, відпочиваємо всі разом. Класно. Зараз будемо рибку жарити. Сережка буде виймати нашу рибку, яку ми піймали сьогодні. Сережовий одненький, і я одненького вночі виважив. А ось що? Більший той, чи менший, бери якого хочеш, ніяка різниця.
Так, Димон, іди сюди. Я тебе сфоткаю для мами, бляха, бо треба, бляха, щоб їй була пам'ять. Бери то слабо. Та бери то, бери слабо вже. Бери в руки, такого не бійся, отако візьми. Його візьми, до себе не толи. Ти якого береш? А ті... Почекай, бо ще зараз втече. Бей по голові дручком. О, ти, во-во. То був дохлий, то став удар. Вигуляй собачок. Зарвуй. Давай, сьогодні дітей. Сережа, як тобі риболовля? Твій гарненький трофей вечірнішній. Давай, кожен. Льовочка. Андрій, сіпись. Андрій, будь ласка, не мішай нікому. Сюди. Я не бачу. Кохана моя дружина тягне толстолоба. Кохана Кльовочка, давай. Він хотів, а я просто... Алін, дивись за лєскою, куди веде. О, біля очерету вже. Алін, будь ласка, дивись. І добре робиш. Алін, не слухай нікого, я казав тобі. Во, добре є, давай. Не спіши, хай піде, йде по дверах. Все, не тяни, Аліна, не тяни. Блядь, у черед пішов. Сюди, до мене пішов, ні? Бо тобі треба бути тут. Натягуй, витягуй. Вова, він під сачком. А, Вова, під сачком. Подійміть, тепер туди, щоб вона хапнула лошу. І ми трошки вище. Та все, заведіть під сачки, все. Все, піднімай. Є. Давай. Є, красавчик. Кіт, вітаю тебе, сонечко. Перший твій товстолобік. Як тобі враження, сонечко, добре? Капець, важко. Якби менше мови було, то є різний всякий, правда? Да, і менш мішали. Отож то. Супер. Клас. І що він там у нас? Це, Рома, я на це дивилася, бачу, ходила. Я казала тобі, що з ним не так. Чотири кигибля. Заєбісте. П'ятерки, ну. Давай. Так, це мати, вона пацан. Ні, це може трошки більше. Якщо світиться хтось гарно. Іди вагу принеси, дай і потримаю сачка. В тебе ж вага конкретна там, блядь, лежить. Гарно світить, то світіть. Вже сібав. Рома, я на це дивилась, на оцей поплавок. Тоді казала, Рома, що з тим поплавком, бачиш? Я відчувала, що там риба буде сьогодні. Класно. А може і, блядь, всі п'яні. Бачиш, вагачка, сіро. Поняв? Вагачка. Добре. Ти не кричи, не лякай рибу на нас. Бо треба. Бо що може ще буде? Десь зачепився Вова, десь за верхню вод багачка. Може він за цю і вже потім. Ні, ти диви, як він, ти дивись, як він засмоктав охуєбітельно. Коротше, файно тут киц. Ти що, що ви побачили? Думаю, що воно п'ять. Але може ні. Я здалека казалось маленький. Ну давай. Ні, головне, що леску добре не попутали. Нова леска, скажи мені, та катушка, да. Ні, стара. Усе на ходову викидав. Зараз ще б воно. Ти візьми його. За губу вверх. От знизу. Отут хлоп. Пробивай його. А що робить? Та він не вмре, блядь. У мене було так. Ну так, ти йому забрану кришку в'їбеш, то буде гірше. Йому нічого не буде. Ну і що воно там? Ніхуя не показує. Треба тобі збити щось. А це чи? 0,5,2. 52 кілограми, блядь. Пізда зараз буде кантрове. Бачиш, ти мама витягнула. Де скільки вже дві риби? Не обнулився кантр. Старе наш. Во, це Юлія, це не той ліс. Кілограми переведи. Вага, блядь, вон температуру покаже. Купив би простого, га? То що, я через що й кажу завжди. Дає? 4300. А я казав, що 5 немає, десь не дотягує чуть-чуть. Так, забирайте. Вас алмаз. Рома, забирай. Забираю, почекай мені. Щоб його не ранити, щоб він довше пожив.
Ось так, друзі, у нас зараз буде завершуватись наша гарна риболовля. Ну, дехто, друзі, їдуть, ми рибку трошки беремо собі, трошки віддаємо. Будемо зараз виймати, покажу, що ми піймали, щось трошки з'їли, щось трошки зловили. Карп тих приє, Вова, він спить в палаці. Бачите, він корміться з декарпа. А ми поки трошки тусу лобі кісі рожі зловили. Піймали. Ах, кабанчики хороші. Треба далі йти, давай на хвилину. О, сам вистрибив. У нас такі друзі у нас клюнули. Ну, одненько ще ми пожарили. А два тако на котлетки піздуду. А, то. Це не мої. Я ще думаю, як роздає роблять. Все, друзі, до нової зустрічі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, дякуйте нам. Всім разом ми старались для вас, щось знімали гарненьке. Скоро десь зустрінемося. Щось цікаве. Всім пока-пока. Нап'ється зараз говно і ще хто зустрінеться з ким? З подушкою, бляха, зустрінеться. Це не свіжний рок із палати? Це не мішний рок, я не знаю, чи є там. Дивися, хлопці. Друзі, дивіться, всі поїхали. Ми стали, Вова хотів карпа втягнути, але з того, що він втягнув рибку, я рибку гарненьку втягнув товсту лобіку. 5 кілограм, 5-230 можна рахувати. Найбільший? Найбільший за ці дні, так. Гарненький, супер. Ось так, друзі. Приїжджайте. Шукайте місця, відпочивайте. Все повністю. Але я чогось думала, що тут каже. То ти кормив, Вова, відрами, тигровий горіх, коноплю варив, все робив, а тут ти просто закинув одну шайбу і зловив ту столопу. Знаєш, ти старався, ти всі, що ти робив? Все, давайте. Супер.